Він фантом. Дені Фантом. Дені Фентон. 14 йому було. Машину дивну батьки змайстрували. Вона в невидимий світ мандрувала. Він привидів всіх, хто має гуртом, бо він Дені Фантом. Але щось перехнябилось, пішло поза планом. Зазирнув машину, побачив спалах. Все навколо змінилось, його молекули перекрутились. Його волосся побіліло, очі зеленим світились дивно. Він міг проходити крізь стіни, він був унікальний, він був єдиний. Він міг зникати, він міг літати. Він знав, що привидів слід зупиняти. Вони потрапляють на землю весь час. Він бореться з ними, він б'ється за нас. Він привидів всіх, хто має гуртом, бо він Дені Фантом.